Визивом на місце події наряду поліції було встановлено, що автомобіль марки Range Rover рухався по автодорозі зі сторони міста Знам'янка в сторону міста Олександрія. 24-літній водій не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя, в результаті чого автомобіль перевернувся. За фактом було порушене кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Тривають на даний час слідчі дії.